Скандальне відкриття ринку землі. Верховна Рада ухвалила закон про обіг земель сільськогосподарського призначення за 259 нардепів. Законопроект, який викликав масові протести аграріїв та бійки обранців, одноголосно підтримали усі одеські слуги народу. Інші представники нашого регіону у парламенті висловили протилежну точку зору. Тетяна Плачкова від ОПЗЖ не голосувала, її колега по фракції Микола Скорик не реєструвався. Відсутнім у Верховній Раді на голосуванні був і сам висуванець, член депутатської групи «За майбутнє» Антон Кісе. Ще один представник цієї групи, Анатолій Урбанський, утримався. Проти з одеситів висловився член Європейської солідарності Олексій Гончаренко. Зазначимо, що загалом фракція екс-президента Петра Порошенка підтримала законопроект 23 голосами. Ще 13 – за від голосу, 12 – від довіри і 5 – від позафракційних парламентарів. Більшість – 206 голосів на підтримку відкриття ринку землі надала фракція «Слуги народу». Президент України Володимир Зеленський під час фінального голосування знаходився у сесійній залі. Нагадаємо, згідно з оновленою версією документу, з другого півріччя 2021 року скасовується дія мораторію на продаж аграрної землі. Прийняття законопроекту було однією з вимог продовження співпраці з Міжнародним валютним фондом.